Усім привіт, друзі! Зараз ми з вами розглянемо дуже стильну джинсову куртку-бомбер для дівчинки від бренду Carter's. Ця куртка виготовлена з легкого джинсу. Спереду є дві накладних кишені. Зверху на шийці, знизу та на рукавчиках оброблено трикотажними манжетами. Відстібається за допомогою засідки-блискавки. Всередині без підкладки. Така куртка-бомбер може дуже гарно підкреслити образ вашої красуні. Якщо вона вам сподобалась, ви можете придбати її в нашому інтернет-магазині elamami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, проходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хорошого дня!